Найвище в Україні рівнинний водоспад замерз. Глиби льоду звисають 16 метрів. Таке диво можна побачити нині на Тернопільщині. Трикаскадний Джуринський водоспад вкрила кірка льоду. Мороз утворив химерні бурульки та нарости. Подекуди вода намагається вирватися назовні. Незначне потепління і порцеляновий водоспад може рухнути. У мандрівників є ще декілька днів, щоб встигнути помилуватися рідкісним природним явищем.